20-річний Владислав Єлхін – студент Херсонського вищого училища фізичної культури. Хлопець навчається на відділенні боротьби. Він – другокурсник і вже виборов срібну медаль на чемпіонаті Європи. Владислав – особливий спортсмен. Він має порушення слуху. Та це не завадило йому досягти успіхів у спорті. Такий шлях для себе хлопець обрав ще у школі. Боротьбою я почав захоплюватися із дитинства, ще у школі глухих. Мені дуже подобається єдиноборство. Власне тому і вирішив зайнятися вільною боротьбою. Їздив на змагання, займав перші, другі і треті місця. Потрапив і на чемпіонат Європи. Сьогодні вже маю нову задачу – готуємося на чемпіонат світу. Наші тренування проходять щоденно, тож кожного дня ми вчимо щось нове. Але в подальшому я мрію сам тренувати маленьких дітей. Для Влада програма відділення боротьби стандартна, без послаблень. Тож, аби хлопець мав абсолютний доступ до практичних та спортивних курсів, в училищі вели спеціальну посаду – сурдопедагог. Ми знаходимося на змаганнях Кубку України з вільної та греко-римської боротьби. Для інтерв'ю на змаганнях Вікторію вихопити складно. Вона зосереджена на своїй роботі, адже від неї залежить чи не увесь хід чемпіонату. І от нарешті довгий двобій, і Вікторія має змогу поспілкуватися. Хлопці усі нечуючі, тому я їм перекладаю на жестову мову все, що говорять судді. Якщо хтось каже, а перекладача нема, вони завжди намагаються зчитувати з губ. Це дуже важко, і я їм перекладаю, вони уважно дивляться, коли я кажу прізвище і місто, і виходить на центр на двобій. Педагог пояснює, процес соціалізації для студентів з порушеннями слуху важливий і наводить приклад, що до впровадження інклюзивної освіти відсоток неграмотних людей із вадами слуху був достатньо високий. Я працювала в товаристві глухих, і до нас дуже багато нечуючих людей зверталися за допомогою, навіть написати на бумажці, що їм потрібно. І вони з цією бумажкою йдуть до магазину ще кудись. Є у нас дуже багато грамотних, але більшість неграмотних нечуючих, яким дуже важко зрозуміти. Якщо, наприклад, написав лікар з'явитися такого-то числа, вони приходять до мене і кажуть, а що це таке з'явитися? І треба пояснювати, що це таке. Я їм це пояснюю, їм перекладаю. І також у нас навчаються в училищі нечуючі спортсмени. Я їм за допомогою жестової мови пояснюю різні теми. У Херсонському вищому училищі фізичної культури курс навчання для студентів із вадами слуху впроваджують другий рік. Інклюзія передбачена реформою освіти. Найскладніше, напевно, в управлінні – це прийняти правильне рішення. Ми його прийняли разом, не вагаючись, а далі вже визначили тільки механізм вирішення цієї проблеми, і надалі це було нескладно. Сьогодні, от я дивлюсь, як діти працюють на лекціях, і сьогодні багато дітей відділення вільної боротьби, от цим язиком жестів вони допомагають дітям. Вони знають, що так треба вітатись, так у них аплодисменти. Вони навіть говорять з дітьми їх жестовою мовою. Впливають на сильні потребу до певної спортивної діяльності. Спеціалісти говорять, що у класі чи групі може бути не більше 3 студентів із порушеннями слуху. Наразі у Вікторії таких 2. На парі сурдоперекладач сконцентрована, працює із викладачем психології в унісон. І спортсмени зі слабкою нервовою системою більш стійкі до монотонії і довше зберігають інтерес до роботи і більш уважні. Стати сурдопедагогом Вікторію спонукала особиста історія. У її родині чує лише вона. Дівчина пригадує випадок і життя свого брата, який зміцнив рішення вибору професії. Я завжди до своїх батьків, до брата свого ставилась, як до звичайних людей. Але колись моєму брату подарили слуховий апарат. Тут я обнаружила, його немає. Я ж давай же дзвоню, пишу брату, де ти, що ти. Дивлюсь, він у дворі гуляє, дразне собаку. А він вдягнув слуховий апарат, і він її дав, щоб вона лаяла. Він каже, я хочу почути, як вона лає. Я не пам'ятаю, як лає собака, як співають птахи, вони цього не чують. І тоді я зрозуміла, що дійсно, що їм дуже важко в нашому
світі, що вони багато чого не чують, як ми. Ми, мабуть, цього і не цінуємо. Та жестову мову дівчина вивчила все ж не дома. У родині дактиль був, так би мовити, табу. Мій брат втратив слух десь у 5 років, але він дуже добре розмовляв. І коли він втратив слух, він пішов навчатися у школу слабочуючих дітей, вивчив жестову мову і припинив розмовляти тільки жестовою мовою. Тому мої батьки вирішили розмовляти тільки усною мовою. Тому я жести знала, але не дуже добре. В медичному коледжі, як ви знаєте, у нас навчаються студенти з вадами слуху. Мене там навчили, не чуючи жестової мови. Я дуже швидко опанувала і вирішила поступити в Національний університет імені Драгоманова в місті Києві і закінчила сурдопедагогіку. Поряд із Вікторією сидять уже знайомий нам Владислав та його друг Павло. І з нами хлопці діляться, як їм навчається в училищі, чи складно було адаптуватися у групі чуючих студентів. Зараз у нас дуже багато друзів. Із усіма познайомились, поруч живемо, спілкуємося, разом ходимо на обід, разом тренуємося. Такий підхід працює і тоді, коли ми їдемо на збори чи змагання. Дуже важливо, що під час тренувань багато нам пояснюють саме студенти. Вони показують техніку та прийоми боротьби. Мені такий підхід подобається. Якщо ж говорити про бажання щодо занять, у мене неймовірне бажання вчитися, але я багато інформації, яку вхопити просто не встигаю. Якби було більше прикладів, малюнків, відео, думаю, мені було б легше. Далі про процес адаптації розповідає вже Влад. Його історія викликає усмішку, бо вона про звичне студентське життя. У нас була контрольна робота. Вчитель забрав усі зошити, усі підручники. Одногрупники розгубилися, не знають, що робити. Ми ж сидимо біля викладача, і з цієї відстані я підказую, яка відповідь правильна. Ага, побачили, одразу написали, голос вчитель одразу почує, жести не завжди зловить. Таке ми робимо дуже часто. Роль Вікторії у навчанні Влада та Павла дуже важлива. Хлопцям треба пояснювати багато термінів, фактично опановувати нову дисципліну. І варто розуміти, що деякі поняття абстрактні. У світі нечуючих вони можуть з'явитися вперше. Мої хлопців саме любимий такий предмет – це анатомія. Чому? Тому що викладач, він показує їм те, що вони вчать. Вони можуть сказати, скільки там які кістки, як вони називаються. Чому? Тому що вони їх бачать. Якщо вони бачать, вони це краще запам'ятають, ніж ті, які, наприклад, філософія. Їм було дуже-дуже важко опанувати цей предмет, тому що там абстрактно треба мислити. А вони більше опираються на факти, то що можна проаналізувати аналітичний тип. А тепер переходимо стійкість до несприятливих психічних станів. Інна Спринь читає другокурсникам курс психології, фізичного виховання і спорту, а також є куратором групи, де навчається Влад та Павло. Викладач говорить, що за 2 роки у поведінці та характері хлопців відбулися зміни, і вони позитивні. Вони дуже дисципліновані, активні, вони отримують той самий обсяг матеріалу, як і всі діти, як і всі інші студенти. Нічого ми їм не змінюємо, вони все розуміють. Відповідають вони письмово. Більше письмовати, і там мені видно, як вони можуть висловлювати власну думку, а не тільки за допомогою Вікторії. Рідван, одногрупник Влада та Паші, має повноцінний слух і не бачить жодних обмежень у спілкуванні з хлопцями. Для більшого контакту навіть вирішив опанувати мову жестів. Спасибо вам. Там головне не перепутати, тому що зверху вниз – це друге значення. Ще що? Боротьба. Мы общаемся, можем писать друг другу, можем так, они объясняют на пальцах, а я уже догоняю сам. С ними уже знаком 6 лет, все время общались, дружили, боролись вместе, спарринги вставали. Хорошие парни, с ними есть о чем пообщаться. Ну, мы одинаковые все, если есть возможность, то надо, чтобы они учились здесь. Та попри безліч позитивних моментів, у питанні адаптації особливих студентів є певні труднощі. Система взаємодії викладач-сурдоперекладач-студент і навпаки –
лише формується. Тож в деяких питаннях українська інклюзивна освіта рухається ще інтуїтивно. Наші нечуючі діти, вони ж навчаються взагалі в інтернаті. І у нас це дуже велика в Україні проблема, тому що вони закриті. Вони на канікулах, коли канікули є, то вони виходять з школи, а так вони там живуть, вони між собою спілкуються. І для них адаптуватись, коли вони закінчили 12 класів, да, вони виходять в світ чуючих людей, їм дуже важко. Це треба враховувати. Наше училище теж дуже сильно переживали, як вони адаптуються здесь, як вони будуть спілкуватися з чуючими дітьми, приймуть ли їх. Дуже було багато питань. Але я думаю, що у нас все вдалося, у нас діти дуже добре навчаються. Інклюзивна освіта. Чи виправдовує вона себе? Суперечки з цього приводу точаться й досі. Та наші герої є яскравим прикладом важливості цієї реформи. Інклюзивна освіта – це шлях до повноцінної соціалізації та самореалізації. Вони не відрізняються. Вони єдині не можуть висловити свої емоції. Але вони відкриті, вони дуже чутливі. І тому треба зважити на це. Головне, щоб вони відчували себе рівними. Методики однакові, єдина мова різна. А методики абсолютно однакові, тому що соціум-то у нас однаковий. Кожен із викладачів Херсонського вищого училища фізичної культури гордий за спортивні досягнення своїх студентів із порушеннями слуху. Вони допомогли їм зійти на спортивний олімп Дефлімпійських ігор. Із 2005 року їх вихованці вже вигравали золоті та бронзові медалі. Прапори України вже майорять на чемпіонатах Європи та світу.